життя українцям доволі складне. Ми пишемо кров'ю долі свої та віримо, що біда нас мине, то завжди поруч наші батьки. Головне пам'ятати, чому вони вчили. Батько та сила, а мати любов, щоб жили, любили та їх не зганьбили. Честь, віра і правда, рідна як кров. Я хочу, щоб тобою пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Ти хочеш, щоб їм пишались батьки. Я хочу, щоб тобою пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Ти хочеш, щоб їм. Тримайся подалі від тих людей, що крутять, позорять честь рідних батьків. Жалюгідне життя сумішане з їх ідей, крові, алкоголь, а дурман в голові. Наша сила, повага до тата і мами. Не завжди все гладко, але пам'ятай, пам'ятай, звідки родом. І навіть в скруті шануй їх, як зможеш, оберігай. Я хочу, щоб мною пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їм пишались батьки. Я хочу, щоб мною пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їм. І так, розпочинаємо нашу другу частину нашої програми «Вечірні Чернігі». Вона, як завжди, музична. А чому музична? Тому що 12 грудня в міському палаці культури відбувся конкурсний день. А це 11-го відкритого міського фестивалю конкурсу української патріотичної пісні «Поклик серця». І переможці були визначені, наскільки я розумію, минулої суботи, тобто 19 грудня, ви визначалися з переможцями. Правильно, Олександр Іванович, я розумію? Так. Тобто тиждень ви метикували і думали над тим, кому ж віддати першість, перші місця, так? Відразу ні, цього так визначити неможливо було. Ні. Насправді все нам набагато банальніше. Ми думали і шукали формат, в якому нам потрібно, можна і потрібно відмінити номінантів, але при цьому, щоб все-таки ми дотримувались певних, скажімо так, умов. Угу. І оце бажання, щоб все-таки було свято, але при цьому не залучати багато глядачів, це для нас і була одна із таких, скажімо так, ми перед собою ставили таке питання, як це реалізувати. Дякую, Олександр Іванович, вам за відповідь. До речі, я не представила нашим глядачам, але хто не знає Олександра Івановича, зараз скажу. Олександр Шевчук в нашій студії, начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради, власною персоною, вітаємо його. Ми вас вітаємо. А також в нашій студії голова журі, заступниця директора Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського. Там дуже велика була перелік такий, і тетра дуже скоротити. Велика, тому я її трошки скоротила. Можна. Нічого страшного. Марина Мисієнко. Так, вітаємо. Також у нас співак і власник уже гран-прі. До речі, вітаємо. Микола Морозов. Вітаю вас. І наші хлопці, прекрасні хлопці, які тільки-но співали, це перше місце в номінації «Авторська пісня», так? Брати, я так розумію, ви так?
з міста Мена Артем Тихонов, вокал, та Ілля Тихонов з кахоном пішов. Так. Артеме, я рада тебе бачити в нашій студії. З мене ви до нас приїхали, і це прекрасно. Хто написав оцю композицію, дану пісню? Це була твоя авторська пісня, чи, власне, брат якось допомагав? Ну, в основному тексти пишу я, а музику вже ми з ним вместе. Так виходить, що пісню написав я. Да. Ну, це не перша пісня в вашому репертуарі, написана вами, так? Тобто багато таких пісень. Можна вже диск випускати чи є ще? Рановато. Так, да, звісно, у нас є не один реліз. От, і на радіо, на Чернігівському наші пісні крутяться. От, є таке, да. Цікаво, ніколи не чула. Ну, можливо, якщо б ти назву сказав, то, можливо, я б дізналася, що це за пісня. Що це за пісні? Ну, сама популярна наша «Дід Панас», вона когда-то в 19-му году стала нашою найвідомішою. Ми отримали лауреата фестивалю «Червоної рути» за цю пісню. Вот. Ну, «Дід Панас» сам по собі така, знаєш, особа дуже відома, я хочу сказати. Так, ну, тут дуже цікаво відбувається, пані Марина, та, і Олександр Іванович, зараз до вас запитання, тому що, в принципі, хлопці, я наскільки розумію, не змогли доїхати і приймати участь у цьому конкурсі саме 12 грудня, коли все відбувалося на сцені в міському палаці культури, із-за погодних умов. Так? І вони подавали свою пісню, якось там записали її вдома і віддали вам, аби ви її прослухали. Правильно я розумію? Ну, нічого нового. Вся зараз у нас онлайн, всі школи навчаються онлайн. Ну, в чому тут прикол, можна сказати так? Тому що, якщо я записую пісню вдома, я можу там, у мене є 28 дублів, а може й більше, тобто, якщо з першого разу мені не вдалося, я можу переписати, можу щось склеїти, доклеїти, ну, ви ж самі знаєте. Скажіть, будь ласка, от вас цікаві деякі тонкощі. Так, мені цікаві тонкощі, а тут вийшов на сцену, Коля, ну скажи, це ж чесно, так? І у тебе один дубль і все, більше у тебе шансів немає. Так, це правда, ну виходжу на сцену, з першого дублю треба гарно заспівати. То не... Вікторія, можливо, можна я вас розсуджу? Це і так, і ні. Чому? Тому що ви кажете, багато дублів, можна якось і зробити більш-менш якісно, але сцена – це наркотик. Угу. От Коля підтвердиться, коли ти виходиш на сцену, то ти відчуваєш певний посил, і тільки зараз, тільки один раз, і в тебе емоції абсолютно по-іншому працюють, і твій, скажімо так, твоє творче амплуа починає вибухати. А коли ти записуєш вдома, то ти розумієш, що я можу записати 20 разів, 30 разів, і нема того адреналіну, який є на сцені. І тому тут я ж кажу і так, і ні. Розумієте? Ну, звичайно, коли ти виходиш на сцену, є відповідне хвилювання. На тебе дивляться члени журі, які визначають. Але з'являється тут драйв, розумієте? Драйв, так, так, тут так, так. І тому і те тобто, може бути. У вас бути не було хвилювання в плані того, чи здобудете тобі там перше місце, чи взагалі якого не здобудете? Хвилювалися за цей конкурс, за результати його, скажімо так? Так, хвилювалися, адже ми живемо музикою, тому дуже хвилювалися. От ставили саме на цю пісню, вона в інтернеті отримала досить такий бум у деяких сайтах, тому ставили на неї. Ну, перше місце вас задовільнило. Класний результат. Я думаю, так. Так, пані Марина, до вас запитання. Ви як голова журі у нас, і, в принципі, з року в рік ви ж голова журі у нас. Колись ми з вами розмовляли, і я Олександра Івановича навіть запитувала, пісню «Маль», ви пам'ятаєте, ми говорили про неї. Там можна було за конкурсний день прочути її там 25 разів. Да, цього перші разу роки у вас так пісні не повторювались, наскільки я розумію. Цей рік взагалі ні «Мальв» не було, ні жодної пісні про Чернігів Маріни Гончаренко або Жанни Боднарук, як ми чуємо з року в рік, цього року не було. І були дуже гарні авторські пісні, нові, абсолютно нові. Абсолютно нові пісні про Чернігів. І вчора на врученні в палаці, в міському палаці культури ми чули чудові пісні. Тому я вважаю, що тут йде прогрес, і ми йдемо вперед, і через декілька років буде багато-багато пісень про Чернігів. Дуже гарних. Ну, цього року вам, як ніколи, напевно, членам журі мається на увазі, було визначатися з переможцями занадто складно. Чому? Тому що багато було сильних вокалістів. Да.
Тобто цей рік взагалі такий. Ну, на вокал дуже багатий, показав, на що є у нас такі класні вокалісти. Так. Раніше десь вони ховалися, так? Дійсно. І це... Не було суперечок там у вас між членами журі, там ви хочете одному віддати першість, інший, там іншому? Ні, в нас вже як це, знаходити відбувається компроміс? Структура, яку ми виробили вже початком, останні роки, і журі не сперечається. Були дійсно в десятки якісь там балів поряд йшли переможці, але ми дивились, радились, і не було таких. Хоча переможці, да, дійсно йшли дуже-дуже щільно в цьому році. Олександр Іванович, так. Нагадайте мені, будь ласка, взагалі щодо номінації. Тобто номінації у нас тут у цьому конкурсі фестивалі багато. Авторська пісня, які ще у нас були номінації? Пісня про Чернігів, були ансамблі. Солісти. Да, солісти. Сольний спів. Сольний спів. Ну, в принципі, ми максимально робимо диференціацію для того, щоб всі могли взяти участь. Ну, ідея така, що все, що в кругі біля пісні, біля авторської пісні, біля пісні про, скажімо так, і про рідне місто, і про взагалі про соціального направлення, ті, які сьогодні абсолютно і по-іншому актуально сприймаються. Якщо раніше ми думали, патріотика, дуже таке патріотика, якийсь такий стандарт у нас був такий, знаєте, підсвідомий, то сьогодні патріотика – це реалії, про які ми можемо співати і говорити, і сьогодні в студії це вже звучить і буде, я сподіваюся, звучати про те, що сьогодні болить у нас і серед молоді, і взагалі в Україні. Я тут можу додати, так, що вікова категорія у нас була від 6 років і до 68 років. Тобто от така, да, дуже скільки велика. Скільки було років найстаршому учаснику? Ну от 68. 68 років? Так. Да. Тобто і малесенькі там також приймали участь, да, там по 6 рочків діти. У нас декілька вікових категорій. Да. Коли ви визначаєтесь з переможцями, дуже складно, мені здається, вам, членам журі, в першу чергу, тому що діти, маленькі діти, вони реагують дуже проникливо на цей момент, коли вони там нічого не отримують. І вони там і сльози, і розчарування, і істерики бувають, і таке інше. Це конкурс, це певний такий, знаєте, спортивний має бути також елемент. Тобто не доводилось пояснювати, там, наприклад, батькам виходити, пояснювати, чому так? Жодних суперечок не було з цього приводу. Тобто... Ну, як правило, батьки мудрі, тому що вони розуміють, коли дитина стала на мистецький шлях, то цей шлях не простий і неоднозначний. І тут взагалі потрібно не заважати, а просто підтримувати, оскільки взагалі діти роблять дуже великий скачок, буває, за рік-два. І це ми знаємо, як і викладачі, і по досвіду. І тому конкурс – це мотивація, це стимул. І взагалі я вважаю, що отакі конкурси, вони насправді формують смак і формують взагалі бачення сьогоднішньої, життя сьогоднішньої пісні. Артема, я до тебе хочу звернутися. Ти вже трошки заснув у нас, напевно, в студії, так? Все нормально. Наскільки я розумію, у вас з братом є свій гурт. Так? Тобто, так. Розкажи трошечки про історію цього гурта. Як він називається, до речі? Це гурт «Стейк». Тобто, ти, брат, там ще там велика армія людей? Ні, тільки двоє. Зараз тільки двоє? Двоє. Ну, це дует. Це дует, гурт-дует. Ну, самі ми родом з Донецька, ми переїхали сюди 5 років назад. Я зі своєю родиною, двома дітьми, а брат разом з батьками. До того ми в Донецьку грали. Ти вже у нас такий дорослий хлопчик. Так. Мені 34. Так. Господи, якщо б ти не сказав про свій вік, я би в житті не сказала, що 34 роки. Мабуть, так. А звідки? З Донецька. Самого Донецька. Так, з окраїни Донецька. І там ми грали альтернативний рок. Ілля грав на такій барабанній установці, я вокал, електрогітара. Там у нас були перші перемоги. Ну, а коли приїхали сюди, ми так ось навіяло нам вітер змін, тому ми вирішили змінити стиль на акустичний і назвали його «Сільський рок». Такий він простий і у той же час він енергічний такий. Сільський рок. Так. Прикольно. Тобто в мені в клубі, в принципі, коли була така можливість, ви, напевно, працювали і сходились люди.
Так, так. Ну, скажу більше, зараз я керую проєктом «Гітарна школа». Я відкрив гурток, у мені навчають діток гітарі, і в Корюківці я відкрив. Тобто і там я навчаю діток гітарі. Ми разом з ними проводимо і концерти, вони розвиваються. Ну і ми з братом також разом з ними. Молодці, хлопці, молодці. Дякую. Тут мені вже наші хлопці підказують, що потрібно заспівати іншу композицію. І я хочу сказати нашим глядачам, що в нашій студії є Крістіна Крот з міста Сновськ. Вона також здобула перше місце в номінації «Сольний спів» категорія від 16 років. Крістіна. Та, тобі мікрофон, будь ласка, твою композицію хочемо почути. Саму він тебе полишив, певно десь у Буряні він голову схиле. Також поруч жито жав чоловік сусідки, та й дуже йому жаль стало тої жінки. Він промовив до дружини: «Облиш бідну матір, бо від горя може легко розуму не стати. Зовсім я не божевільна, мати сказала. Нащо каже те, що вмер він, хіба ж я не знала? Через те, що він не поруч, то вже не любити. Моїм серці мій синочок завжди буде жити. Він для мене подих вітра, що ласка обличчя гуя, а струбом бринить нему. Ось його кличе, а ріка брещить
ось на сонці, то усмішка сина, бо я не утримає ніколи рідного могила. Як відпустити Христину. Христина, я хочу, аби у тебе залишився мікрофон, і ти там стала поруч з Миколою. У мене пару слів буде до тебе, пару запитань. Я бачила твоє хвилювання от зараз, в принципі, у тебе тремтіли руки, відчувалося, що ти боїшся, так? Я думаю, що все ж таки в міському палаці культури було більш страшніше. Там і члени журі на тебе дивилися, які визначалися, і люди сиділи, напевно, в залі. Хоч їх трошки знаєте, було, але не було. Факт. Оці ваші камери, вони, в принципі, не збивають толку, да, збиваю з толку, правда? Буває таке. Та ні. Ні? Нормально? Ні. Христиночко, чому ти обрала таку пісню для виконання? Вона така, ну, занадто складна, вона прониклива і розумієш, ну, без сліз реально слухати цю композицію неможливо. Ну, напевно, ця пісня про материнську любов до сина. І тому зараз, напевно, в такий час дуже важливо донести людям, що відчувають матері, котрі відправляють своїх дітей і котрі втрачають їх іноді. Ну, наскільки я правильно розумію, якщо неправильно ви мене поправите, тут у нас є фахівці і пані Марина, і Олександр Іванович, що ти також онлайн приймала участь в цьому конкурсі? Ні. Чи все ж таки приїжджала? Ні, я приїжджала. Тобто погодні умови для тебе не зіграла ніякої ролі. Я вчуся в Чернігові зараз, в музичному коледжі. А, ти навчаєшся в Чернігові. До речі, так спеціальність яка у тебе? Естрадний вокал. Естрадний вокал, як і у Колі. Зрозуміло. Ну, Мариночко, пані Марина, Христиночка, я тебе відпускаю, дякую тобі. Коля, тепер уже у мене будуть запитання до тебе. Ти казав сильно не питати, але все ж таки, мушу. Скільки разів ти приймаєш участь у конкурсі «Поклик серця»? Це був раз третій або четвертий. Що тобі з першого разу було неясно? Ну, мені завжди подобається взагалі брати участь у цьому конкурсі. Це вже для мене як традиція. Ну, гран-прі – це вперше, чи все ж таки ти здобував? В другий раз? Так. Так. У тому році. Пані Марина, якось трошки несправедливо тут. Ну, чого? Це було не в минулому році, а в позатому році. І він був сильніший серед всіх виконавців. Ми ж, ну, на той конкурс і на той конкурс. Це ж конкурс, це вокальний конкурс. І ми вперше судимо за вокальні дані, за інтонування, за діапазон, за сценічність, костюм і так далі. Тобто там багато критеріїв, серед яких основний – це вокал. І тоді взагалі в мене був другий голос, я тоді ще був маленький. Да. В нього зараз мутація пройшла, а тоді він був абсолютно інший. Оце зараз ви бачите одного Колю, а тоді був інший Коля. Ну, я згоден з вами, так. І, до речі, не тільки Коля, в нас багато виконавців, які з року в рік вони йдуть, зростають разом з конкурсом, зростають їх виконавські можливості. Тому це нормально. Пані Марина, наскільки я знаю, минулі роки, коли проходив цей конкурс «Поклик серця», Олександр Іванович, не дивіться на мене так, бо це була правда. В принципі, члени журі мали таку можливість зупиняти, так? Так. Ви зупиняли, якщо щось вам вже було зрозуміло, або, в принципі, нічого більше артист не міг показати, ви просто його зупиняли і все. Ну, я вам скажу такий момент, що в минулі роки понад 100 учасників, до 100 учасників, а в нас був один день, коли ми могли прослухати всіх вживу. Угу. От розумієте, яке навантаження на членів журі прослухати хоча б по одній пісні 100 пісень. Та є 15 людей, як можна прослухати взагалі. 3 хвилини, це 300 хвилин чистої музики. Тобто ми працювали з 10-ї ранку і до 6-ї, до 7-ї вечора. І плюс до того ж артисти теж і хвилювались, і перегорали. І, ну, хто раніше виступав, хто пізніше, хто в двох номінаціях брав участь. В цьому році було менше учасників. Скільки, 70. До речі, було? 70. Да, і тому в нас було менше. В минулому році було 100, зараз 70.
70. Да. І ну, тому, коли я вам скажу просто, що чисто з професійної точки зору, коли ти починаєш слухати виконавця, одразу, Олександр Іванович не дасть мені збрехати, одразу через 10-15 хвилин ти розумієш... Секунд. Ой, секунд, вибачте, да. Секунд, ти розумієш, все, що того варто. Воно все читається дуже, да. Дуже легко і одразу все стає зрозуміло. Да, тому було, що іноді ми просили другу пісню виконати. Були гала-концерти. В цьому році із-за пандемії ми не могли запрошувати на гала-концерти. Ну, а в цьому році ви також просили учасників, щоб вони там в запасі мали ще одну композицію про всяку звичайно, випадок? Звичайно, звичайно. Ні, ну якби у нас був гала-концерт. Да. Такі... Ну, ну, буває ж таке, правда, пані Марина і Олександр Іванович, до вас запитання. Тобто, коли ти слухаєш одну композицію, в принципі, ну... Щось не те, ти відчуваєш, ну якось не тягне. І є буває бажання попросити композиція. Іншу композицію, звичайно, щоб зрозуміти, звичайно. Так? Буває невдала, буває угу. композиція не за віком. Дитина співає мала, а таку пісню, яку вона не може ще прочувствувати. Ну це ну, взагалі від викладача не залежить. Да. Чому? Тому що угу. насправді підібрати да. дуже вдало репертуар, це дуже важливо, насправді. Це великий виграш має, угу. може бути тоді. Да. І навпаки, можна загубити дитину за те, що репертуар буде надскладний. І да. вона не може себе показати, проявити. Ну, а це ж конкурс. Є нарікання навіть такого плану, коли дитина багато рухається, а співати вона не може, вона маленька. То вона більше танцює, да, так? Вона краще танцює, ніж співає. І угу. одразу мінус, мінус, мінус йде. Ну, тому що в першу чергу тут оцінюється вокал, а не да. хореографія. Да. Але хореографія це теж повинна важно, бути да, присутня, але да. так... Ну, артистизм, хореографія – це забагато артистизм. Так, да. є таке. Якась театралізована постановка, так? Ну, буває і таке. Так, до речі, буває таке, що от да, людина буває. Вийшла з номером, там повноцінна театралізована така постановка, да, все. Ну, а чого? Сюжет якийсь є. Ансамбль «Забава» в нас завжди, це просто сценічний такий... Ну, це їх фішка, вони завжди, да. вони все театрально обігрують, і завжди. І драйв, угу. і все-все-все, в них і артистизм, і сценічна постанова, тобто дуже цікаво завжди. Зрозуміло. А, Микола, до тебе запитання. У нас мало часу залишається, як ти просив, запитань буде мало до тебе. Коля, яку ж ти композицію, власне, обрав для цього конкурсу? Я обрав композицію «Піанобой», «Вітчизна». «Піанобой», так, я вже почула, що щось тут відомо мені. А Дмитро Шуров співав цю Дмитро композицію. Дмитро Шуров, так. Угу. Я просто взагалі дуже полюбляю його творчість і... Мені дуже сподобалася ця пісня, тому я вирішив її взяти для участі. Я вирішив, ну, знову що... ж таки, от правильно пані Марина говорила про те, що треба, і Олександр Іванович говорив про це, підібрати правильно потрібну Я вирішив, композицію. Що це реально буде дуже правильно підібрана пісня для цього конкурсу. Угу. Ну, ти сам визначився, чи тобі викладачка твоя допомогла? Ну, ми, мабуть, я просто скинув їй цю пісню. Написав, як їй подобається чи ні. Вона підтвердила, типу, бери Миколу. Ні, ну класно, коли є викладачі і викладачі, які розуміють, в принципі, ну, так? Ну, прекрасний да, викладач. Да. Кращого я навіть не можу уявити на так, сьогоднішній ну, день. Так, викладач. Я дуже їм вдячна. Так, викладач. Викладачка Марина Анатоліївна Гончаренко, їй величезний привіт. Так, так, вона велика умніця взагалі. І вона душою і серцем, вона настільки любить студентів, що я кажу, Мариночка, не треба їх так любити. Вона як друга вони мати, самі. Чесно, для всіх нас. Вона дуже їх, вона їх просто всіх обігріває. І у нас, знову ж таки, залишається мало часу, але в мене є останнє запитання, напевно, вже ви, Олександр Іванович, відповісте на нього. Наступного року «Поклик серця» відбудеться все ж таки в місті Чернігові, такий, як він є на сьогоднішній момент, чи все ж таки відозмінений? Ви хочете його трошечки змінити? Наступного року у нас обов'язково відбудеться всеукраїнський конкурс патріотичної пісні «Поклик серця». Я підкреслюю, всеукраїнський. Угу. Ми абсолютно чітко підійшли до того рівня, коли ми можемо запропонувати і запросити виконавців не тільки навіть з Чернігівської області, а з України, за те, щоб вони приїхали в наше красиве затишне місто. І саме головне, щоб цей конкурс мав вже інший рівень. І я тут співчуваю членам журі. Пані Марина, тримайтеся, тому що вам потрібно буде прослуховувати не 100 номерів, а всіх 200, а то й 300. Правильно, Олександр Іванович? Звичайно, звичайно. Якщо можна, я додам, що в цього року вже географія конкурсу значно розширилась, тому що це не лише місто Чернігів, це і Чернігівський Чернігівська район, область, і Рєпільський район, так, да. так. і Носівський район. Тобто, ну, дуже-дуже розширяємось ми.
Тому вже можна виходити на всеукраїнський рівень. Головне, аби реалізувалися ті плани, про які казав Олександр Іванович, щоб наступний рік, 2021, був поблажливий і нормальний в плані того, аби не було у нас карантину. Да. І тоді ваші мрії здійсняться, Олександр Іванович. Так, так. Ну, Миколай, я тебе запрошую, хочу Дякую. Почути твою композицію, за яку ти отримав гран-прі, а з нашими глядачами я буду прощатися. На все вам добре, бережіть себе. Дитячий гуляє вітер, порожня годилка там, де вчора були діти, і в тиші нелюдські, мов ті скриплячі грати, лунає вічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю. Бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю. Бо ріднішої немає. Знайоме прощавання нескінчене, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх винах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, і ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручує життя світлини, щоб все запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зривають ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах. Туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро.